Приготування домашніх смаколиків, плетіння маскувальних сіток та пошиття подушок. І це ще не увесь перелік того, що виготовляють ці жінки для українських військовослужбовців. Таких наразі тут декілька десятків, каже голова громадської організації. Колись було, звичайно, набагато більше людей. З часом весь час менше і менше, люди стають пасивні і так далі. Але ми не здаємося. Люди відкликаються, допомагають, але в основному то ми тут на підприємстві то все. Оскільки зараз ми не такі загружені, як вам сказати, на підприємстві роботою, працюємо фактично на 30%. Відтак, левову частку свого часу жінки присвячують підготовці багажу. Більшість страв готують із домашніх продуктів. Ліплять вареники, голубці та палюшки, печуть налисники і пиріжки. Пані Софія – найповажніша у батальйоні відважних жінок. Каже, уже протягом 5 років чи не щодня приходить та готує, плете чи шиє. Кожен день майже приходимо і так до 3-ї години другу. Бо довше не витримують старші жінки, руки болять, тут треба сітка велика. Руки треба високо піднімати, ноги болять. А хто буде допомагати? Не хоче вже молоді, то на роботі. На плечах таких активних та небайдужих жінок, й можна сказати, тримається організація. Адже вони переконані, що навіть в умовах пандемії не можна забувати про наших захисників. Спочатку на свята потрібно дати нашим захисникам і дякувати їм, що ми тут можемо спокійно споживати і Пасху, і Купаску, і Різдво, і будь-яке свято, чи Опа, чи Миколая, а тоді вже за себе подбати. Якби не вони там, напевно, ми б тут не святкували всіх свят. У нас такий девіз, і я думаю, він буде до кінця. Заморожені домашні страви, фрукти, печиво та чимало іншого – усе це систематично жінки відправляють безпосередньо на передову. Долучається до цієї важливої справи й об'єднання «Батьківщина». Їх треба пам'ятати. Пам'ятати не тільки тоді, коли вони повертаються до нас героями, а пам'ятати кожного дня. Це вже другий автобус сьогодні, і ми бачимо, який об'єм продуктів, який об'єм роботи був зроблений. Величезний об'єм. І коли ми долучаємося, я не знаю, кому ми більше допомагаємо – хлопцям, саме собі, чи пані Гані з компанією, з командою відважних жінок. І так протягом року до наших солдатів на схід відправляють близько 10 машин, каже голова організації. Цього разу до свята Покрова та Дня захисника на передову попрямували 2 автівки зі смаколиками та необхідними речами.